зайнялися хлопці, хоча хочуть влади звинуватити наших побратимів. Звинуватити, тому що це банда. Наші побратими ці з перших днів відстоювали схід, якби не ці побратими, хлопчики зараз в Мукачево. Зараз вся ця навала нечисть була вже в натурі. А ви знаєте особисто тих людей, які зараз так, в оточенні? Я знаю цих особисто людей. Особисто я знаю. Ну, хто це? Це ваші всі бойові побратими? Ну, мої всі побратими, наші всі побратими. Наші побратими перекрили наркотрафіки різні і контрабанду. Правий сектор готовий, я не знаю, там іти і також перекривати контрабандні потоки на Волині. Якщо буде наказ, буде готовий. Дмитро Яриш давав ще таку позицію, що якщо ваших побратимів не відпустять мирним способом, то ви поїдете їм на допомогу. Так. І хочуть зробити так, як зробили батальйон «Торнадо», що... Тобто дискредитувати маєте на увазі? Дискредитувати всі батальйони. «Айдар» знищували, «Торнадо» і всі решту батальйонів. І хочуть так дух правий сектор. Ні, не вийде в них цього. Гірше стало людям жити набагато, чим при Януковичу навіть. Такого не було, бардаку. Я більше місяця назад був на Закарпатті з нашим комбатом. Ми зустрічалися з даними хлопцями. Значить, якщо тут на Волині, так, я за нас будемо говорити, ми, скажімо так, на такому, до нас влада більш-менш нормально відноситься, тобто йде на певних міри на поступки, там ми можемо домовитися, то там взагалі немає такого, розумієте? Там хлопці просто не ходять по одному, тому що їх просто відлавлюють. Ті ж батьки, 82% це регіонали там позаставалися. Ланьо Михайло, це ж кум Медведчука. От. І коли ми спілкувалися з хлопцями, то у них, скажімо так, перший батальйон запасний закарпатський, вони ще себе називають «Сонечки». Якщо вони з Волинь, то вони «Сонечки». Це реально круті пацани просто, тому що ми разом з ними воювали за це. Якщо потрібно буде, я і пушку найду, і буду воювати з усіма з тими, хто проти народу України. І повністю підтримувати хлопців, які застосували зброю. Комуналка вверх, МВФ гроші беруть, армія гола боса, волонтери кормлять. Просто бредятина. Вулиці не робляться. Нічого не робиться. Купіть білет на «Титанік», який вже замінований. Шановна влада, скільки вже можна говорити? Підтримати українських націоналістів. Якщо українська влада не може нічого зробити, не може популяризувати український націоналізм, то це мусимо робити ми, українська молодь. Очікували, що тут буде повномасштабний пікет, але вийшло все не так, як гадалося, і не так, як хотілося. Тому що на даний момент по всій Україні потрібно все ж таки пікетувати, власне. Так. Тобто, з вимогами якимось? З вимогами звільнити, як мінімум, Авакова і йому подібних. В обласну державну адміністрацію звернулися представники добровольчого українського корпусу в Волині з проханням ініціювати зустріч з керівництвом області, представниками Служби безпеки, МВС і прокуратури області для того, щоб обговорити ситуацію, яка складається сьогодні навколо подій, які відбулися в Мукачево. По результатам цієї зустрічі сторони прийняли спільну заяву. Шановні волиняни, ситуація, що склалася днями в Мукачево, викликає неабияке занепокоєння, позаяк за відповідними подіями не лише безпека мешканців цілого регіону, а й стабільність ситуації в усій державі. Переконані, не може бути й мови про врегулювання конфлікту силовими методами. Відтак категорично засуджуємо спроби збройного вирішення ситуації, адже життя людей – найвища цінність. А тому єдиний вихід, навіть за умови надскладних обставин, діяти в рамках чинного українського законодавства. Заявляємо, представники влади, правоохоронних органів та силових структур, а також ДУКу об'єднують зусилля і в подальшому мають намір активно і конструктивно співпрацювати задля забезпечення спокою в області та недопущення конфліктів на теренах краю. Разом з тим закликаємо громадськість не піддаватись на провокації,
зокрема інформаційні, а тому передчасно не засуджувати людей, котрі дотичні до конфлікту на Закарпатті. Прекрасно розуміючи спільну відповідальність за ситуацію в області та задля недопущення навіть натяку на відповідні дії на теренах Волині, вважаємо за потрібне донести власну позицію та ініціювати відповідне звернення до керівництва держави. Не може бути цього на теренах Волині, і всі сторони, які сьогодні зібралися в цій залі, приложили все для того, щоб цього не було. Буде військовий переворот в державі. То ви підете до таких радикальних мір, якщо там не відбудеться мирним шляхом все? Ну, все звичайно буде, це моє просто суб'єктивне бачення, Я знаю, що нас підтримує і армія, і ті військові, які з нами були на передовій. І вони чекають від нас так само рішучих дій, як і наші побратими з нашого батальйону. Ми хотіли почути саме позицію, яким методом, щоб засудили силовий метод вирішення цього конфлікту, до чого ми й дійшли. Ну, от та заява, яка щойно була озвучена, вона, ви вважаєте, вона підходить вам? Ну, вона, може, не зовсім в такому форматі, який ми хотіли б бачити. Звичайно, начальник міліції не напише, що він засуджує дії і вислови свого начальства. Але в тих рамках, в яких можна було, в таких та заява була зроблена. А переговори як велися? Чи було вам легко, тому що вони були off the record фактично? Ну, ви бачите, що вони майже годину були. То не дуже легко, я так розумію. Ну, звичайно, обговорювали. Хто бачить, які причини, до чого прийшла така ситуація в Мукачево, що саме міліція і саме бандити стали однією мафією. Звичайно, хтось позицію свою висловив, хтось мовчав на рахунок цього. Але ніхто з цим не спорив. Ярош давав наказ не вивозити зброю з зони АТО, але ваші побратими були там з кулеметом. І це віднято на відеокамеру. Це окремий спецпідрозділ. Він навіть не знаходився на, як вам сказати, на оборонній позиції. Він завжди діяв на спецопераціях, як і до сьогоднішнього діє. Тобто ці активісти правого сектору, так? Це не є активісти, це є бійці. Бійці, які є, так. Які є відшліфованою одиницею самого корпусу. Ну, але зброю бойову вони не мали ж права вивозити за межі зони АТО. Ви розумієте, щоб спецпризначенець чітко працював зі зброєю, йому треба систематично з нею працювати, і щоб ця зброя була біля нього. Якщо з моїм автоматом я можу, в мене зареєстрований є не автомат, а карабін, я можу чітко стріляти, я знаю його як переваги, так і недоліки. Так само і автоматичну зброю, яку хлопці мали, вони постійно тренуються, і ця зброя має бути біля них для того, щоб не втрачати навичок для виконання спецоперацій.